мене є такий ось для халасини спеціальний щомат. Він зробить нам м'якішу посадку на наші плечі і на наші лопатки. Якщо тобі теж дискомфорт виникає, ти відчуваєш, що боляче тобі на лопатки бути, наприклад, на підлозі, якщо в тебе не м'яка, не килим, можна підкласти якийсь плед, рушничок, а можна нічого не підкладати, це вже орієнтуючись на твої почуття. І ми пробуємо м'яко, плавно закидати ноги в халасину. Піднімаємо, руками виштовхуємось. Руки робимо в замок. Пальчики ніг на коврику, ноги під коліном вирівнюємо. Якщо дискомфорт, ручки можна опустити на поясницю. І тепер підняли праву ногу вгору. До речі, дуже корисно так само ось ці всі положення, коли ноги зверху. Права нога гарненька, як балерини, пальчиками тягнемо вгору, дихаємо. Опустили плавно праву ногу, вдих, видих, підняли ліву ногу. І вдих, опустили дві ноги на коврик. Тепер ми ручки тягнемо до пальців ніг і стаємо своїми подушечками ніг на свої пальчики рук. І ще сильніше вирівнюєш ноги під коліном. В тебе не має бути больових відчуттів в області шиї. Якщо боляче, підкладай собі щось м'яке. І ще вирівнюємо ноги під коліном. А тепер руки опускаємо на під колінами, так? І опускаємо одне коліно до вушка і інше коліно до вушка. Наша голова наче затиснута, руками дотискаємо. Цю вправу дуже обережно, якщо боляче в шиї, то пропускаєш. І повернулись в халасину, зробили вдих. Руки повернули на поясницю, видих, лікті вужче. І виходимо в берізку, саламба сарвангасана. Пробуємо зробити її максимально гарну і рівну. Дихаємо. Пальчиками ніг тягнемось наче в небо. А тепер розслаб ноги, дозволимо піти в різні сторони. І знову ноги разом. І легенько нахилили ноги до себе. І хребець за хребцем повільно, як змія, опускаємо себе вниз. І піднялись вгору, вдих. І потягнулись в пащеватанасану. Максимально зробила свій нахил. З розслабленням видих вниз. Учасників онлайн-курсу. Ми ще з тобою зустрінемось.